Сьогоднішня пряма телефонна лінія з директором Центру зайнятості в редакції «Червоного гірника» довела актуальність самого питання зайнятості в нашому місті. За годину надійшло чимало дзвінків від мешканців, які шукають роботу, а також роботодавців. Йшлось, наприклад, про можливість людини після скорочення її робочого місця започаткувати власний бізнес, про отримання ваучерів на перенавчання. Міська служба зайнятості активно сприяє ефективній зайнятості в місті, розвитку підприємницької ініціативи. Цьогоріч більше 120 громадян у такий спосіб отримали одноразову виплату допомоги по безробіттю для організації власного бізнесу і таким чином реалізувались. Майбутній початківець може звернутися до центру зайнятості і отримати консультацію з будь-якого питання. Для цього ми включили відповідну комісію по наданню роз'яснень фахівців від інших організацій, установ, там входять фахівці податкової інспекції, фахівці управління розвитку підприємництва і інші реєстраційної палати, і будь-яке питання, яке цікавить підприємця-початковця, який бажає отримати одноразову виплату допомоги, він отримає безпосередньо в центрі зайнятості. По цьому напрямку роботи службі зайнятості вдалося збільшити фінансування майже на півмільйона. Також програма є ефективною і сприяє створенню нових робочих місць у подальшому. Ми завжди в цьому сприяємо, також добираємо персонал, готові перенавчити під замовлення практично на будь-яку професію або спеціальність. Навіть якщо у нас немає навчального закладу, який би міг навчити цій спеціальності, ми можемо навчати в іншому місті України. Проблемним нині є питання працевлаштування випускників вищих навчальних закладів. Що робити молодому спеціалісту в такому випадку? Відповідь фахівця. По-перше, я би рекомендував сину обратитися в центр зайнятості непосередньо. Здесь мы посмотрим, во-первых, возможность трудоустройства по той специальности, по которой он закончил свое учебное заведение. Если такая возможность отсутствует, то мы предложим ряд профессий, по которым у нас с работодателями заключены договора на дальнейшее трудоустройство, поскольку в этом году непосредственно переобучение безработных осуществляется под замолвание работодателя. У нас есть такие наработки с рядом предприятий, но, конечно, в первую очередь это рабочие профессии. Мы зачастую советуем выпускникам возможность устроиться сначала на рабочую профессию, затем, если человек себя нормально проявляет на предприятии, он имеет возможность и шанс подняться по карьерной линии. Суб'єкти господарювання запитували про умови отримання компенсації єдиного внеску за створення нових робочих місць і працевлаштування безробітних числа зареєстрованих в центрі зайнятості. Послугами за цією програмою служби цьогоріч скористались 52 підприємця. Також надходили запитання про послуги служби у працевлаштуванні людей з особливими потребами.